Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Віце-президент Міжнародного олімпійського комітету Джон Коутс повідомив про те, що попри спротив України та її союзників, російські спортсмени, які відповідають критеріям нейтральності, візьмуть участь в Олімпійських іграх, але у порівнянні з попередніми змаганнями їхня кількість буде дуже обмеженою, десь на рівні 40 чоловік. Зазначимо, що на минулих Олімпійських іграх, які відбулися в Токіо, російських спортсменів було 335. Президент Франції Еммануель Макрон також не бачить причин не допускати індивідуальних нейтральних спортсменів з Росії на Олімпіаду і зазначив, що ці атлети проходитимуть ретельну перевірку. Вони мають змогу виступати під нейтральним прапором, якщо доведуть свою непідтримку війни. Команди з цієї країни не допускаються до міжнародних змагань. Також Макрон проситиме Путіна про припинення вогню в Україні під час Олімпійських ігор 2024. Втім, такі ініціативи від політика виглядають наївними, адже країна-агресорка завжди порушує свої обіцянки. Сам диктатор орків заявив, що нічого про подібне не знає, але Росія готова розглянути будь-які питання, але завжди та за будь-якої ситуації буде орієнтуватися на інтереси Росії. У свою чергу, президент Олімпійського комітету Росії Станіслав Позняков заявив про те, що його відомство не буде підтримувати бойкот Олімпіади 2024 російськими спортсменами, а навпаки сприятиме їхній участі, але виключно на недискримінаційних та рівних умовах. Та вкотре пожалівся з причини того, що умови Міжнародного олімпійського комітету нелегітимні, несправедливі та неприйнятні. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко, виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України Матвій Бідний, генеральний секретар УАФ Ігор Грищенко, а також представники тренерського штабу та гравці Олімпійської збірної України відвідали надзвичайного та повноважного посла Японії в Україні Мацуде Куніонорі. В його особі вони подякували увесь народ та уряд Японії за допомогу Україні, асоціація футболу якої надала пряму підтримку УАФ, виділивши 100 тисяч доларів на допомогу українському футболу. А 25 березня в Фукуоці відбудеться товариський матч Олімпійської збірної України, всі витрати на проведення якого взяла на себе Японія. Наша команда під орудою Руслана Ротаня вперше в історії пробилася на Олімпіаду і стала однією з 16 учасниць футбольного турніру Олімпійських ігор, де разом з господарями Францією, Іспанією та Ізраїлем буде представляти Європу. Жеребкування турніру відбудеться у Парижі 20 березня, де синьо-жовті у відповідності до рейтингу будуть перебувати у четвертому кошику відповідно до регламенту турніру. Нагадаю, в ньому зможуть зіграти футболісти, які народилися не раніше 1 січня 2001 року. Також у заявку можуть бути внесені троє гравців старшого віку. Встиг Андрій Шевченко побувати і на передовій, де відвідав бійців 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія» на Куп'янсько-Лиманському напрямку, де подякував усім і кожному за їхній ратний подвиг, після чого зробив спільну фотографію з військовими, а також підписав прапор України та футболки національної збірної. Руслана Булавіна з Дніпра, яка тренується під ордою наставників Віталія Харламова і Яна Саркісянца, завоювала бронзову медаль Кубка Європи Ріга Євроопен Кап з дзюдо, який фінішував у столиці Латвії, де взяли участь 316 спортсменів з 26 країн. Це її перша міжнародна нагорода у нинішньому сезоні. Інші представники нашого міста на турнірі: Анна Бородіна була п'ятою, а Данило Ларкін – сьомим. Вихованка міської спортивної дитячо-юнацької спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Марія Леонова, заслуженого тренера України Павла Пшенічникова, стала срібною призеркою міжнародного рейтингового турніру серед юніорів та кадетів з тхеквондо ВТФ Е2 «Рамус Софія Оупен», який завершився в столиці Болгарії Софії. Варвара попереджає зі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Вавілова Дніпровської міської ради тренерки Ірини Плітко, стала бронзовим призером одиночної категорії міжнародного турніру з бадмінтону «Малов Йонекс Поліш Ю-17 Інтернешнл 2024, який приймало польське місто Сувалки. У парі з колегою по навчанню Агатою Рештовською вони були п'ятими серед дівочих тандемів. До цього варто додати, що вони виступали у віковій групі на 2 роки доросліших за себе. П'ятою також у жіночій парі фінішувала Валерія Юрченко. Вихованець 3-ї дитячо-юнацької спортивної школи міста Кам'янського Іван Стефанський, тренера Юрія Нікітенка, став єдиним представником Дніпропетровської області, який завоював золоту нагороду у своїй ваговій категорії чемпіона України з греко-римської боротьби Ю-23, змагання якого фінішували на килимах Палацу спорту «Шинник»
Дніпра. Чоловіча команда Дніпровського «Прометея» у драматичному матчі 2-3 поступилася у фіналі Кубка України епіцентру Подоляни з городка Хмельницької області, який і став володарем одного з почесних трофеїв вітчизняного волейболу. Нагадаємо, у листопаді він знову ж таки у протистоянні з дніпровцями завоював свій перший в історії Суперкубок України. У підсумку у нашої команди срібні медалі, а два її гравці Ян Єрещенко був визнаний кращим догравальним, а Віталій Щитков був удостоєний відзнаки найліпшого пасуючого турніру. Баскетбольний клуб «Дніпро» вперше з 9 квітня 2023 року зазнав поразки в офіційному матчі. Подібне сталося у поєдинку заключного баблу регулярного чемпіонату, де наша команда 70-77 поступилася черкаським мавпам. І таким чином перервала свою 24-матчеву серію перемог у суперлізі. Щоправда, цього сезону дніпровці таки програвали столичному будівельнику, але оскільки київський клуб знявся з чемпіонату, то їхній результат був анульований. Загалом у поточному сезоні переможна серія Дніпра складала 28 поєдинків, 24 в чемпіонаті та 4 у Кубку України. 19 березня визначаться усі пари плей-офф, де окрім Дніпра зіграють Рівне, Запоріжжя, Київбаскет, Прикарпаття Говерла, Черкаські Мавпи, Старий Луцьк і Політехніка Галичина. Орієнтовано змагання стартують 25 березня і вперше відбудуться з сезону 2021-2022 років, коли чемпіонат було перервано через початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Тим часом чоловіча команда Слобожанського «Прометея» 113-59 розтрощила естонську «Кейлу» у поєдинку чергового туру чемпіонату Латвійсько-естонської баскетбольної ліги, паралельно оновивши особистий рекорд сезону турніру за кількістю набраних очок в одному матчі. Це вже 23-я перемога в регулярному сезоні, і слобожанці продовжують впевнено посідати друге місце. Дзюдоїсти Дніпропетровщини вибороли 12 медалей по 3 золоті, срібні та 6 бронзових за підсумками чемпіонату України з дзюдо серед юніорів та юніорок до 21 року, який завершився у Києві і зібрав понад 340 учасників з 20 областей держави та столиці. Окрім цього, наші хлопці були другими у командному заліку, а дівчата – третіми. Золоті нагороди у своїх вагових категоріях в індивідуальному здобули Артем Сорочан, Владислав Москвич і Аліса Відінєєва. Срібло у Сергія Кіма, Вадима Ковальова і Дар'ї Долі. Бронзовими призерами стали Олег Фесенко, Олександра Семененко, Ярослава Недвига, Вероніка Чернуха, Ольга Терлецька і Кіра Тітовець. Найкращі спортсмени за підсумками юніорського чемпіонату України розпочнуть виступи на Кубках Європи, аби у підсумку відібратися до національної команди, яка візьме участь у чемпіонаті Європи U21 5-8 вересня в столиці Естонії – Таліні. Футзальний клуб «Суха балка жовтих вод» продовжує переможну ходу теренами регіону і держави. На минулих вихідних команда святкувала успіх у матчах плей-офф чвертьфіналу чемпіонату першої ліги України та у першому поєдинку фіналу вищої ліги чемпіонату Дніпропетровської області. Футзальний клуб «Суха балка жовтих вод» продовжує переможну ходу теренами регіону і держави, так у жорсткому дводенному випробуванні для себе. У суботу команда у себе вдома проводила перший матч плей-офф чвертьфіналу чемпіонату України у першій лізі за право наступного сезону виступати в елітному вітчизняному дивізіоні екстралізі. Її суперником був другий колектив рівненського кардиналу «Авангарду» ДЮСШ номер 4, який фінішував другим у групі А регулярного чемпіонату, поступившись першим місцем Луцькому «Любарту», тільки за гіршої різниці забитих і пропущених м'ячів. Про серйозність своїх намірів у «Жовтих водах» гості заявили гучно, та ще і як, відразу повівши у рахунку 2-0. Спочатку після пасу з аута Козлюка Горбулько через рикошет відкрив рахунок у зустрічі. Господарі, звісно, кинулися відігруватися і навіть забили у відповідь, втім арбітри взяття воріт скасували. Далі більше. Рівненці, як ні в чому не бувало, вдруге поспіль продемонстрували своє вміння використовувати стандартні положення, і їхній попередній асистент Козлюк наразі вже особисто записав до власного активу гол, пробивши не кращим чином зігравшого голкіпера Сухих. До честі останніх подібне не стало для них трагедією. Вони продовжували шукати шляхи до того, щоб повернутися у гру, і з подібним завданням впоралися, на відмінно, ще до сигналу на відпочинок поновивши рівновагу. Спершу дабл-пенальті реалізував екс-кардиналівець Міленький. Потім жовтоводці провели свою чергову стрімку контратаку, в кінці якої досвідчений Шеремет на дальній стійці замкнув простріл низом з лівого краю свого партнера, спрямувавши шкіряного у порожню площину
білого прямокутника 2-2, і другий тайм знову розпочався з чистого аркуша. Не втримався від спокуси допомогти своїй команді і граючий тренер Овсянніков, який власне бажання підтвердив третім красивим забитим м'ячем, вивівши суху балку вперед. Крапку у поєдинку десь схожим пострілом до попереднього поставив Беденок, який в дотик увігнав кулю по діагоналі у гузир сітки дальнього кута воріт. У час, що залишався до фінальної сирени, результат зустрічі змін не зазнав. Звитяга жовтих вод 4-2, і доля путівки до півфіналу плей-офф вирішиться у матчі відповіді у Рівному. Вийшла гарна гра, трошки в початку гри не емоційно, не відійшли ще, ми ще раз грали чемпіонат міста, ми відійшли, трошки пройшлося завести свою команду для того, щоб вигравати єдиноборство і реалізовувати свої моменти. Ну, вчасно включились, ще в першому таймі зрівняли рахунок, могли вийти вперед, не забули 10-метрову, ще кілька моментів. Ну, у другому таймі реалізували свої моменти, виграли гру 4-2. Вже наступного дня Суха Балка на майданчику зали спортивного комплексу «Олімпія плюс нашого міста» святкувала успіх 6-4 у першому поєдинку фіналу чемпіонату вищої ліги Дніпропетровської області над дніпровським «Амстейт», чим зробила непоганий запас міцності перед другим матчем, де й може вирішитися питання золотих нагород регіонального турніру. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.